Whistle Stop – так англійською називають невеликі залізничні станції, де потяг зупиняється лише на вимогу. В американській історії таку назву отримали і короткі передвиборчі мітинги політиків, які і проводили вони прямо із потяга. 1948-го відомий Whistle Stop тур Америкою президента Гаррі Трумена забезпечив йому переобрання і підтримку ідеї відбудови Європи, так званого плану Маршалла. 75 років по тому німецький фонд Маршалла у США разом із фондом Говарда Баффета вирішили відродити Whistle Stop Tour, але цього разу на підтримку України, її перемоги, відновлення і відбудови. 1947 року, коли з'явилася ідея допомогти Європі відновитися після Другої світової війни, американці не були в захваті від цього. Інфляція була на високому рівні. Звучить знайомо? У той час адміністрація Трумена подалася по всій країні. Вони зверталися до кожної верстви населення. Вони казали людям: дозвольте нам пояснити, чому це важливо. Якщо ми цього не зробимо, то усі надзвичайні жертви, на які нам усім довелося піти, будуть марними. Це була непроста розмова, але вони об'їздили всю країну, і громадська думка почала змінюватися. Наш Whistle Stop Tour натхнений тим досвідом. Стартував тур у Міннесоті. Попереду іще мінімум 9 штатів – Міссурі, Кентукі, Айова, Техас, Оклахома, Колорадо, Мічиган, Іллінойс і Пенсильванія. Усі штати, де, як і в Україні, сільське господарство відіграє важливу роль. Ми хочемо провести дуже концентрований час саме в серці, в глибині країни і працювати у регіонах, де є потужні сільськогосподарські громади, які розуміють важливість землі і виробництва. Ми хочемо допомогти пояснити, що на кону, і якщо Україна не буде успішною, яку ціну доведеться заплатити США і нашим союзникам. У кожному штаті промовці, серед яких і посолка України в США Оксана Маркарова, проводять невеликі зустрічі із лідерами громад, місцевими активістами, фермерами. Гезер Конлі, яка і сама виросла на фермі, каже, селяни мають дуже потужне відчуття громади. Фермери розуміють, якщо якийсь фермер у їхній громаді зазнає шкоди і не може більше господарювати, вся громада фермерів має прийти йому на допомогу. Цей самий дух ми застосовуємо і щодо України. Українські аграрії у біді. Наша громада, наша міжнародна громада має допомогти піднятися тим фермерам на ноги. Цей аргумент, розповідає Гезер Конлі, особливо вдало вдається доносити філантропу, фотографу і теж фермеру Говарду Баффету. Це дійсно резонує. І Говард Баффет, який уже був в Україні, здається, 10 разів, він ділиться з ними досвідом від першої особи. Про те, як фермери мають купляти трактори із товстою бронею, бо поля, на яких вони працюють, всіяні мінами. І про фермерів, які втратили ноги, працюючи на комбайнах під час посівної чи збору врожаю. Коли ви це говорите фермерам із середнього заходу країни, вони шоковані і вони розуміють потребу допомогти тому фермеру. І коли ми пояснюємо, що робить Росія, краде зерно, заміновує поля, захоплює поля, то кожен, хто коли-небудь працював на землі, розуміє, що він би так само захищав свою землю. Це дуже людська реакція. Після першої зупинки у Міннесоті, розповідає Гезер, вона була вражена тим, наскільки місцева громада уже підтримує Україну. Але промовці і учасники ініціативи готові і до складних розмов у громадах, які не розуміють, чому допомагати Україні в їхніх інтересах. Для таких випадків мають прагматичні, а не лише моральні аргументи. Додаткове фінансування для України залишається у Сполучених Штатах. Воно йде в американські оборонні компанії для виробництва обладнання. Це лишається тут. Тож навіть якщо вас не спонукає моральний аргумент – земля, суверенітет, захист родин, то, боже мій, нащо відмовлятися від економічної вигоди для вашого штату чи громади? План Маршалла 75 років тому був важливою інвестицією у Європу. 75 років по тому. Хто наш найбільший торгівельний та інвестиційний партнер? Це Європа. Хто наш найважливіший безпековий союзник у НАТО? Це Європа. Тож 75 років тому ми зробили інвестицію, яка окупилася неймовірним чином. І я думаю, що американський народ часто чує про витрати. Витрати на додаткове фінансування, витрати на членство у НАТО. Я не упевнена, що вони завжди знають про надзвичайні переваги.
Із наближенням другої річниці повномасштабного вторгнення і на тлі негативної риторики від окремих консервативних лідерів думок, підтримка України серед американців почала знижуватися. Гезер Конлі бачить своїм головним завданням вислухати і поінформувати американців, і принаймні спробувати переконати скептиків. Якщо це не вийде, я зможу сказати, що ми бодай спробували достукатися до тих людей. І це краще, ніж навіть не спробувати. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, Олексій Осика, «Голос Америки».